Більше 100 медалей, велика кількість кубків та інших відзнак – такий доробок нагород тендітної дівчини, яка усе своє життя присвятила спорту. Зараз Анна Марі Данча відома як призерка чемпіонату світу, учасниця трьох зимових олімпіад, володарка різноманітних кубків. Ну а любов до лиж та сноубордингу у неї виникла ще в ранньому дитинстві. Я починала з гірських лиж, і перші мої змагання були у 8 років. Я виграла друге місце, тоді теж срібло, і це було в Полтаві. Ми довго їхали на поїзді, коли я назад верталась, я спала з цією медаллю під подушкою і так її плекала, потім ще дуже довго. Ну, вона мені так дійсно перші змагання і перші нагороди. Можливо, це якби стало для мене мотивацією в майбутньому займатися спортом. Кожна медаль, каже дівчина, це не просто шматок металу, це роки титанічної праці, роботи над собою та постійного вдосконалення майстерності. Ну, це моя перша медаль чемпіонату світу юніорського 2010 року. Це в Новій Зеландії було. Ми тут так довго летіли, добирались, але ну, мене так відправляли туди. Я вже, це мій останній юніорський рік був, і тому я вже мусила вигравати. А це чемпіонат світу дорослий. Цінність – це не просто шматок металу, це те, для чого ти працював. Тобто за одною медаллю це не просто кусок металу. Це якби і знання, і винагороди. І от чемпіонат світу мені дав заслуженого майстра спорту України. Одна з останніх нагород – Кубок Європи у Швейцарії. Спортсменка стала першою у паралельному слаломі. Зараз Анна Марія активно готується до чемпіонату світу у Словенії. Ну, взагалі, в сноуборді я вже 15 років. Два з них таких було випало, тому що я була в декреті, в мене є донька. Але перша моя така серйозна нагорода – це золото на чемпіонаті світу серед юніорів ще в 10-му році. І в тому ж році я потрапила на Олімпійські ігри свої перші в Ванкувері. Взагалі, я була на трьох олімпіадах, встигла. І оце срібло на чемпіонаті світу 2 роки тому – це якби стало моєю основною такою нагородою. Тому зараз до цього чемпіонату я так підходжу знов з відповідальністю. На певному етапі спортсменка вирішила віддати перевагу саме сноубордингу. Це був молодий вид спорту, який лише почав розвиватися, то шансів вийти на міжнародну арену було значно більше. І, як виявилося, дівчина не прогадала. Однак, щоб отримувати перемоги, велике значення має не лише підготовка. Ну, все має зійтися якби докупи. Перед змаганнями в нас є якась підготовка, тренування. Тобто, якщо погода сприяла, якщо схил був хороший, ми встигли накатати ту кількість воріт, кількість днів, які треба. І плюс моральний стан, психологічний спокій, впевненість в собі, інвентар. Тепер в цьому році в нас вже є сервісмен, який це контролює, тому що до цього деколи виникали такі питання, що ніби все окей, а інвентар не їде так, як треба. Тому якби дуже багато факторів впливають на результат, і воно все має зійтися, всі зірочки. Майже на всі змагання разом з Анною Марією їздить і її родина – чоловік та донечка, яка, до слова, у свої 5 років вже непогано катається на лижах. Ну, це Олечка моя тут катається на лижах перший раз стала, лише зараз вона вже взагалі дуже швидка. Ще вже минулого року, це моя мама, вона мій перший тренер. І минулого року вона каталася з мамою, і мама вже казала, ну я вже її не можу догнати. Чи стане донька професійною спортсменкою, як і мама, поки загадувати зарано, каже Анна Марі. А от сама після завершення спортивної кар'єри хотіла би стати тренером. В серпні виїхати на льодовики за кордон, тому що кордони були закриті, ми ще не протоптали цю доріжку, як виїжджати, як дозволи ці отримувати. І я організувала дитячий табір. У нас на Красі є будиночок, там, де я і починала кататися, і де я майже все дитинство провела. І я набрала 10 дітей, і ми з сестрою тиждень з цими дітьми займалися, гуляли, весело проводили час. Тобто мені подобається працювати з дітьми, і, можливо, тренерство буде моїм майбутнім. Ну, а в найближчих планах Анна Марі – перемога на чемпіонаті світу. Ну і, звичайно, олімпійське золото. Час? 32.42.